Після закінчення опалювального сезону комунальне підприємство «Харківські теплові мережі» має взятися за планові профілактичні роботи на теплових магістралях. Це і ремонти, і перевірки найбільш аварійних мереж. Все для того, аби опалювальний сезон почався без затримок, як це було, наприклад, минулоріч. І вже на під'їздах деяких будинків харків'ян зустрічають оголошення про відключення гарячої води у зв'язку з підготовкою до нового опалювального сезону. Такі відключення лякають містян, адже зазвичай дати, які пишуть в КП, пересуваються, і без гарячої води доводиться сидіти місяцями. В цій 10-поверхівці по вулиці Дмитрівській, 5, про відключення голові правління ОСББ Юлії Самойловій повідомили телефоном. Казали, що мережа ставиться на планово-попереджувальні ремонти, тож гарячої води мешканці не побачать з 7 по 21 травня. У той же час, як на офіційному сайті ХТМ, вказано, що в даному будинку гарячої води не має бути з 7 по 10 травня. Моє мнение, я думаю, що до осені нам гарячу воду не дадуть. В том году такая ситуация была, это происходит уже последние, наверное, 2-3 года, где нас обещают, что включат, но отодвигают включение. Ремонтные работы, как правило, не проводят. Здесь у нас ТРС-ка недалеко подходит, и видно, что там работы не проводятся. Просто отключают, потому что надо отключить, и все. И включают в начале отопительного сезона. Юлія Самойлова каже, жителі цієї 10-поверхівки справно платять за рахунками. І те, що їм доводиться сидіти без гарячої води місяцями, весняно-літній період призводить до того, що мешканці масово переходять на індивідуальні системи гарячого водопостачання, встановлюючи бойлери, що збирається зробити і Наталя. Буду гріти воду. Треба ставити бойлер. Просто у нас бойлер не было в необходимости в бойлере, потому что у нас всегда была вода. Летом нас отключали, ну, буквально на 3 недели, даже не на месяц отключали. А уже надо, наверное, без бойлера уже не обойтись. Сегодня просто убили наповал, что на 2 недели отключили. Так, в принципе, ну, бывает, что отключения достаточно частые. Ну, не на такой долгий срок. В прошлом году их отключили летом на очень долгий срок, то есть и долго очень не включали. За словами співзасновника Харківського антикорупційного центру Євгена Лісічкіна, наразі в комунального підприємства ХТМ недостатньо оборотних коштів, співробітників та загалом техніки та матеріалів. Тож виконувати ремонтні роботи в тому обсязі, якого потребує Харків, не в опалювальний сезон немає можливості. Система опалювальна дуже стара, на 70% вона є зношеною, і дуже багато тепломереж треба перекладати, дуже багато аварій відбувається під час опалювального сезону. І ці об'єми, просто обсяги в нинішньому стані комунальне підприємство потягнути не може. Але вже є за традицією, відбуваються ці планові ремонти, і ніхто вже 2 тижнями не обходиться, це просто пишеться для самоспокоєння мешканців цих будинків. В ХТМ запевняють, що цього року заплановані масштабні ремонтні роботи на тепломережах. І вже завтра на їхньому офіційному сайті буде опублікована перша частина розкладу планових відключень гарячої води. Всіх жителів комунальне підприємство обіцяє попереджати про відключення за 12-15 днів. Аліна Тюхай, Роман Даніщук, агентство «Телевидение новости».